Ящик внизу выезжал просто. Потом йде така як платформочка із бильцями, з невеликими, просто ДСПшними лакированими. Вони прикручуються, а потім оця конструкція середня роздвигається в дві сторони і ложиться такий матрас, от, типа як ото подушка у тещі на дивані или в Дімі. Ну тільки величенька така, десь 1,50 м, наверное, длиною. І дві такі подушечки менші. І оце така називається малютка диванчик. Оце його такий перевозив. Його розібрали, вийшло три частини. Ну, одна доска длинна, потім сам оцей білєвий короб, який виїжджає на колесиках, і оця ж середня частина. І машинку таку, як у тебе, ручну швейну, теж забрали. А там, виходить, живе теща Коліна на оцьому місці, де ми в квартирі забирали. А він її до себе туди взяв, щоб вони втрьох були, ну, в одному місці, щоб були. Ну, може, не так страшно, там тещі там, чи 75 літ, чи скільки, поняв? Що це? Що вони її до себе забрали додому? Оце ж на лівобережку. А він мені ото каже, а я каже, почав обращатися, а всі маршрутчики там знайомі, в кого там фургони є. Вони кажуть, то людей перевозять, то людей десь евакуюють. Ну, всі зайняті, поняла? А він каже, а ти мені колись казав, що ти там цю газову плиту возив? Кажу, да, кажу. На розложеному. То в нас класно так получилось, ми склали, що і багажник закрився, нічого не треба не підв'язувати, нічого було. От його жінка на передньому сидінні, а Коля там примостився, він невеличкий такий. І він примостився на оцьому же подлокотнику. Він такий, як качалочка, поняла? Оце подлокотник, квадратний такий. Ну, подушка така. І він прямо на ній сів і сидів собі спокійно. Ніхто там.